Всім привіт! В цьому відео я детально покажу, як працює Custom Web Extreme і Custom Data в системі частинок. Отже, для першого прикладу я створив такий шейдер, матеріал з нього і відразу додав цей матеріал в систему частинок. І давайте зробимо так, щоб оце значення blue, яке додається до каналу Red and Green, до каналу UV, можна було змінювати не з шейдера, не з матеріала, а саме з системи частинок. Для цього давайте підключимо blue канал від UV, який по дефолту пустий, на вихід. Збережемо шейдер, і це значення ми будемо змінювати за допомогою Custom Web Extreme і Custom Data. Наприклад, нам треба використовувати значення blue. UV значення оце, що можна додати сюди ще UV2, UV3, UV4, воно блокує UV-канал Red і Green, тобто ось воно блокує їх з Y. І наступне значення, яке ми будемо використовувати, це вже буде значення Z. Наприклад, якщо ми вибираємо тут X, то значення X не буде, воно буде відразу Z, бо ці два заблоковані. І саме це значення Z в шейдері, це буде значення Custom1X. Ось тут Custom1. Якщо ми хочемо змінювати це в Custom2, нам потрібно змінювати, додати Custom2. Зараз я це покажу більш детально. Наприклад, ось ми додали значення Custom X, тобто Custom X це X. І в шейдері буде змінювати значення Z. Ми будемо посилати текст координати в Z. І ось, змінюючи це значення, ми додаємо синій канал сюди. Наприклад, якщо ми хочемо змінювати це з Custom Data 2, Custom 2 віконця, нам замість Custom 1X треба додати Custom 2X. І тепер, якщо ми будемо щось робити в Custom 1, нічого не буде змінюватись, але це буде змінюватись вже в Custom 2. Тепер поговоримо про інші властивості. Наприклад, тут є ще Noise, Random, Mesh Index, Velocity і так далі. Наприклад, ми хочемо, щоб синій колір, значення від 0 до 1, змінювався з допомогою Size, тобто розміру в системі частинок. Наприклад, ми включаємо Size X. І це значення вже не буде контролювати за допомогою Custom Data, а буде просто керуватися за допомогою розміру. Наприклад, при розмірі 0 це значення теж 0. При розмірі 1 і вище це значення 1. Наприклад, ось я вімкну Size over Lifetime, і коли цей розмір маленький, ось так, воно ще червоне. Це тому, що тут максимальний розмір 3, але якщо зробити 1, то воно буде ось так, бо 3 це якраз воно працює так від 0 до 1 розмір, а далі вже просто значення буде 1. Потім тут є ще така властивість, як залежність цього входу, виходу B за допомогою шуму, наприклад, імпульс X. І тут уже з допомогою вкладки Noise ми можемо керувати синім каналом. Тут система живе одну хвилину, наприклад, шум можна зробити scroll speed 2, frequency 3, щоб це було швидше і зрозуміліше. І оце значення B, воно вже залежить від шуму. Наприклад, ми можемо зробити low 1, і коли тут проходить біла лінія, воно стає синім, тому що посилається одиничка на оцей вихід. Так само можна зробити цей синій канал залежним від часу життя, H%. Наприклад, ця частинка живе 1 секунду.
І коли вона починає жити, значення лайфтайм на нулі, і тому воно таке береться значення blue 0, оцього виходу 0. А коли вже частинка доходить до кінця свого життя, до 1 секунди, це значення теж стає одиничкою. А зараз покажу приклад, де я буду використовувати як разом, як Custom 1 і Custom 2, так і різні UV-канали. Тут, наприклад, UV-канал 0, 1, 2, 3 і так далі. Наприклад, зараз блокується UV, Red і Green канал з цього UV. Тут ось ми блокуємо XY. Можемо заблокувати його повністю, додавши UV2, тоді блокується Z2. І вже, коли ми будемо використовувати Custom 1 чи Custom 2 XYZ2, ми будемо брати ці значення вже з текст координат 1, тобто з UV1. І давайте підключимо це UV от сюди. І ми підключили відразу XYZ2, ось Custom 1 XYZ2. І, наприклад, ми можемо додавати сюди червоний канал, зелений, синій і канал прозорості. І разом ці канали утворюють колір. І ми можемо так додавати вже колір з кастом дати. Але в цьому немає сенсу, це так просто для прикладу, тому що ми можемо створювати Node Vertex Color і за допомогою просто кольору керувати цим в системі частинок. Потім давайте ще використаю UV канал 2. Я хочу використовувати, наприклад, значення blue всього каналу. Тобто нам треба заблокувати значення red і green. Тому я створюю UV 3. Воно блокує XY з текст координати 2. І тому я вже буду брати blue чи alpha, бо вони не заблоковані. Наприклад, я створю відразу custom 2xy, ось ці значення xy з custom 2, і вони будуть посилати значення zv в текст координати шейдера текст координати 2, zv, ось. Тут це називається blue і alpha. Ось ми перемножуємо, додаються base color. І ось це значення можна multiply регулювати вже з системи частинок. Тобто можна зробити так, щоб можна було яскравість регулювати з системи частинок. Наприклад, якщо я хочу використовувати Y-канал, він зараз не використовується, я просто підключаю для цього канал альфа, тобто це він тут так по-іншому називається. І вже з альфа я буду управляти це значенням, тобто тут X наступний, тут V, який переноситься сюди в шейдер. Також можна, в принципі, використовувати абсолютно всі значення з цього UV. Наприклад, якщо ми хочемо використовувати значення R, ми просто знімаємо блок з каналу R і Green, видаляємо UV3, і ми будемо використовувати вже для цього значення R. Ось так. Значення blue відключено, тому що ми сюди його нікуди не підключаємо. В принципі, ось так це і працює. Також, наприклад, ми можемо використовувати не custom значення, а, наприклад, зробити з цього якийсь випадковий рандом. Наприклад, stable random x – це стабільний рандом на протязі всього життя одної частинки, тобто якесь одне стабільне значення. Частинка живе одну секунду, тобто кожну секунду це значення змінюється, яке ми сюди додаємо в multiply. Наприклад, можна використати не stable random, а variant
X. Тобто це вже рандом, який змінюється не кожне життя частинки, а кожен кадр. І ось так воно, в принципі, буде мигати. На цьому все. Все основне я показав. І побачимося в наступних відео. Бувайте!